Вітаю всіх на каналі «Вітер». Мене звати Вадим Мурований. Це «Нові правила». Сьогодні в «Нових правилах» цікава тема, як на мене, я думаю, що вона сподобається в тому числі і нашим глядачам. Чи потрібні кропивницьким вишам іноземні студенти? Останнім часом, ми знаємо, кілька останніх років у зв'язку з пандемією, у зв'язку з війною їх стало менше, але чи змінюються умови, чи змінюються їх бажання, чи змінюється сама наша країна? Ми сьогодні поговоримо з людьми, які глибоко в темі. Анатолій Сустрєтов, заступник декана з виховної роботи медичного факультету номер 3 Донецького медичного університету. Чому я запросив Анатолія? Тому що саме він опікувався і займався з іноземними студентами. Я думаю, що багато наших глядачів пам'ятають, як іноземні студенти читали вірші Шевченка. Це було років 3 тому. Це було так. Ефектно і красиво, і воно пішло далеко за межі Кропивницького. І це ж ваша ідея була. І Ольга Вячеславовна Журавльова. Зараз вона є спеціалістом управління освіти Кропивницької міської ради. А взагалі-то, я думаю, що ми всі пам'ятаємо, багато з нас пам'ятають Ольгу Вячеславовну як людину, яка опікувалась саме іноземними студентами в управлінні сім'ї і молоді нашої міськради. І, от я точно пам'ятаю, і я впевнений, що у вас за кордоном, ваших випускників і почитателі, да, Ольги Вячеславовни, більше. Тому дійсно спеціаліст, який знає це все дуже глибоко. Я дуже вдячний вам за те, що ви знайшли час сьогодні прийти, але спочатку скажу, ми проводили опитування в наших соцмережах, і чи потрібні кропивницьким вишам іноземні студенти? Так, кажуть 85% респондентів, і ні, чомусь, ні, кажуть 15%. 15% кажуть, що нам не потрібні іноземні студенти. Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до цього питання, як би ви на нього відповіли, Ольга Вячеславовна? Я вважаю, що потрібні студенти з огляду на те, що за допомогою іноземних студентів вузи наші, виші наші можуть підтримати, покращити своє матеріальне становище. Бо все зараз на комерційній основі, як ми знаємо. А раніше, я може пізніше розкажу, що це була скоріше ідеологічна така машина з пропаганди радянського способу життя в усьому світі. Чому? Тому що випускники наші, я не маю на увазі тільки наших вузів кропивницьких, тодішніх кіровоградських, працювали, повернувшись у свої країни, займали відповідальні дуже пости. Наприклад, в Анголі заступник міністра енергетики – це був випускник Київського вузу, спеціальність енергетик. І багато-багато-багато з медичною освітою. У нас вчилися багато за 100 чоловік у медичному училищі, який зараз коледж у нас. Вони далі вчилися в медичних вузах, і там були теж в міністерстві охорони здоров'я своїх країн. Поки ви згадали, давайте зараз про медичну тему. Давайте. Бо один з небагатьох вузів, в якому й досі є досить багато іноземних студентів, хоча я питав, і досі є і в льотній академії, і в Центральноукраїнському технічному університеті, але у вас прямо потужний же. Так, у нас в зв'язку з тим, що були початок війни в 2014 році, тому що переїхали з Донеччини, і вуз був релокований до Краматорську. І потрібно було шукати десь місця для розміщення іноземних студентів, тому що їх вивезли з території окупованої, а вже розмістити десь потрібно було. І саме розміщення було тоді, завдячуючи владі, народним депутатам України, які опікувалися цією тематикою, розмістили в Кропивницькому. І саме тоді тут якраз з'явилась велика кількість студентів. У нас от максимальна кількість студентів, іноземних студентів, це було 1200 чоловік.
Це було досить таки потужно, і всі, мабуть, бачили на вулицях Кропивницького там велика кількість людей. Це багато. Вони були різні, різний статок був, різне все було. Хтось міг собі дозволити сидіти в кафе, в ресторанах, відпочивати в барах, хтось виключно гуртожиток навчання. З усі 98 держав світу. Можете уявити. Тобто, у вас навчалось? Так, да, у нас навчалось. То, у нас навіть були студенти з Ямайки, були студенти з Бразилії, з Аргентини, тобто Куба. Особливо велика кількість це представлена Африка, Близький Схід, тобто велика-велика кількість. Ізраїль також студенти навчались. І до сих пір у нас навчаються студенти з усіх майже держав світу. От дивіться, ну, перш за все, люди з іншого кінця світу іноді, так? Вони обирають собі найбільш перспективне місце, де вони можуть, ну, у своєму розумінні, найбільш якісно отримати і найбільш доступну якусь освіту, з найбільш, можливо, з якимись для себе самого, ну, найбільш комфортними умовами. Так, я ж нічого не плутаю. Так, так. І так було і в Радянському Союзі, і так є і зараз. Да? Якийсь там хлопець на Ямайці чи десь там, ну, в Японії вони, напевне, не думаєш кудись. У нас є японець. О, є японець, ви бачите. Теж він чомусь же це вирішив. От скажіть. Ми розуміємо, Ольга Вячеславовна зараз нам розкаже, як це було в Радянському Союзі. І давайте поговоримо, а що змінилося, що стало не так, що, які старі важелі, звичайно, партійні і ідеологічні нажали на тумблері. А що зараз могло з'явитися і чи з'явилося воно, чого нам не вистачає, наприклад, Ольга Вячеславовна? От чому вчилися, наприклад, у нас був лідер земляцтва індійського Вівек Сенгар Сінг. Його мама була двоюрідною сестрою дружини віце-прем'єр-міністра Індії. Угу. Тобто, він міг навчатися в Лондоні, але приїхав в Радянський Союз. Ну, система була яка? Вони в різних містах вчилися перший рік підготовчий факультет. Вивчали російську мову. А потім їх уже направляли. Це він де навчався? В якому вузі нашому? Він в Кісмі навчався. Ага. В Кісмі навчався. Але рік... Він вчив, мені здається, в Донецьку, в підфакі, в підготовчому факультеті російську мову. А потім вони приїздили і вже вчилися. І він завжди казав на всіх зустрічах з нашими студентами вітчизняними, що він хотів вчитися саме в Радянському Союзі. Ну, багато було таких, ну, ідеологічних переконань. Ну, ми ж близькі були і зараз, там Росія близько з Індією. Але, да, ні, це вже... Це, я розумію, що це не інша те. Інша історія, це не так. Те. Але вони вчилися як? Були різні лінії. Була лінія Комітету совєтських жінок. Була лінія профсоюзна. Була лінія КС по молодіжним організаціям, комітет солідарності з молодіжними. Тобто по різним лініям вони ще вчилися. По лінії Компартії, по лінії молодіжних організацій політичних. Mm-hmm. Тобто, як, наприклад, приїхали сюди палестинці. Вони були такі потужні, в них було земляцтво. І коли ми тут проводили паради, вони виходили отак от в балаклавах з таким прапором. Наші всі в обкомі партії лякалися цього. Ну, тобто були зовсім різні. Але вони якось це їх притягувало як магніт. А у нас навчався один комуніст з Болівії, то він кругом на всіх наших зібраннях казав, для мене Кіровоград – це центр Всесвіту. Мені дуже тут подобається, розумієте? Анатолій Станіславович, є зараз студенти, які можуть сказати, що Кропивницький – це для них центр Всесвіту, або Донецьк, або Краматорськ. Ну, були в цьому вузі? Ну, просто відкриваєте Фейсбук, велика кількість у мене, наприклад, тут в друзях, там, здається, в районі 1000 чоловік іноземців. І велика кількість в зв'язку з війною, там, з пандемією, коли ми перейшли на карантинні умови навчання, вони виїздили там до себе додому в зв'язку з тим, що прикривалися авіалінії, авіасполучення, транспорт. І самі ж розумієте, ми тоді ще й сиділи досить таки потужно вдома. І потрібно було їм кудись тікати. Вони вимушені. Да, вимушені їхали, тим паче посольство Індії. Всі посольства розносили директиви, що припиняємо навчання по максималці, виїздимо додому. Тому такі
процеси. І велика кількість каже «дякую Кропивницькому», ставлять сердечки. Велика кількість фотографій виставляють з Кропивницького, з нашого Майдану Незалежності, з парку, там, з центральних вулиць, старих вулиць. Я водив їх по екскурсії, робив для іноземців. У мене кожна група, яка заходила, їх обов'язково, в зв'язку з тим, що я читаю історію України, українську культуру, їх водив в наш музей, по нашому місту, їздили ще трішки по Україні. І тому, ви знаєте, кажуть, да, от люблю, да, подобається, да, подобається. Да, були деякі нарікання інфраструктурні, ну, чого не буває, але кажуть так, і ставлять сердечко. Кропивницький в серці. Є такі відповіді. У нас тут велика кількість є іноземців, які там одружились, проживають тут. Хтось виїхав з родинами до себе додому в зв'язку з війною, але всі пригадують дуже тепло, по-щирому, саме Кропивницький. Ну, дівчата – це окрема тема. Ну, раз вже ви її зачепили. Я хотів за 15% сказати. А, за 15%? Да. Я вважаю, що, да, я тут записав собі, 85%. Це 15% – це ті, які вважають, що наші вишні не потрібні. Да. Ну, я думаю, що один з них відсоток може бути в зв'язку з тим, що іноземці несуть за собою певні складності. Певні складності – це мовні складності, складності інфраструктури. Культурні складності взаємовідносин і культури. Це є таке. Я вважаю, що 85% підтримують саме те, що вони потрібні, це економічно. Ми бачимо, да, ми з вами бачимо нормальну ситуацію. У нас з'явилась потужна маса іноземних студентів, у нас ті, хто здавав житло, взагалі почали шикувати. Да, там, ну, класно, так, всі так. Знімають житло, все забито. У нас повідкривались нові там кафе, бари, ресторани. Тобто потужно почали робити інфраструктуру. От уявіть собі, раніше заходиш там в сільпо, або файна, або ще куди заходиш в магазин, де з'являється іноземець, ти йому там допомагає щось знайти, там поспілкуватись з касиром. У нас через рік, я замітив особисто, коли стоять перед тобою черзі іноземці, навіть вже ти бачиш, не наш студент, а вже касири потихеньку спілкуються англійською мовою. Та ви що? Це вже був величезний плюс. Це наблюдалось і в сільпо, а Приватбанк, не буду робити рекламу, да, Приватбанк відкриває поблизу університету майже всі спеціалісти, які спілкуються англійською мовою. А інші банки, не пам'ятаю, по Шевченка, по вулиці, також відкривають, просто у них там є табличка англійською мовою, і іноземні студенти підходять туди, роблять перекази, роблять все. Тобто ідуть уже, розумієте, у нас інфраструктура різко почала змінюватися. Зміни, да? Зміна почалась, і вона почалась досить таки добре, але пандемія, війна, ну, вона... Да. Комерційна мотивація була. Да. В радянські часи мотивація була навпаки. Вони приїжджали сюди, вони вчили російську. До речі, коли Україна стала незалежною, у нас постало питання оці підготовчі факультети вчити українську мову, вчити їх не на російській. Люди приїздять, не знають ні російської, ні української. То на що їм вже російська? Вони повинні вивчати українську мову. Спочатку так і пішло. І у нас було об'єднання викладачів, які їм викладали російську мову, як іноземну. То вони перевчилися на українську мову. І от оце треба було продовжувати. Так. Оце треба було продовжувати. Якось так вийшло в Міносвіти, я знаю як. Якось порушилось це все, розумієте? Хоча була інфраструктура, були гуртожитки. Гуртожиток приймає іноземних студентів в Кисні. Це ж не просто так. Це треба було ректору попрацювати дуже добре. От третій гуртожиток був, який був відремонтований, в якому можна було нормально жити. Так і в Льотці, і кругом. Тобто передумови, щоб залишилось все так, як було, так, перевести з державної основи на комерційну, але систему не треба було цю порушувати. А вона порушена назавжди, як ви вважаєте?
Я от хотів вас підтримати, це супер було. От, чесно, я не застав якраз ті 90-ті роки, я ще навчався в університеті, але якщо ще тоді започаткували подфаки на українську мову, це було дуже класно, тому що ми втратили, от, до речі, я вважаю, що всі вищі, які навчають іноземних студентів, велику долю, ну, відсотків 10-15, може, навіть і більше, втратили саме тому, що подфаки почали викладати і навчання почалось українською мовою. І зразу у нас контингент студентів, які приїздять до нас, ну той же самий Узбекистан, да, там, Азербайджан, там, Вірменія, Грузія і так далі, їм потрібно викладання, вони просять там російської мови, да, у них спілкування йде більше російської мови, національною і російською мовою. І тому, коли вони у нас приїздять, да, у нас необхідно зараз норми там здача першого кроку, здача другого кроку, державні іспити. Ми зараз іноземців навчаємо двома мовами – англійською та українською мовою. Якщо раніше ще була російська, контингента було більше, тому що у цим країнам колишнього Радянського Союзу їм потрібна російська мова. А от якраз якби ця традиція з 90-х років зберіглась і Міносвіти продовжував ту ж саму політику, виключно подфаки, підготовчі факультети, я розшифрую, вивчати українську мову, це було б дійсно потужно, класно, і ніяких би змін. Вони б з самого початку їхали б, розуміли, що навчання у них буде відбуватись українською мовою. І в нас же в Києві була Республіканська Рада, це не те, що там тільки було в Москві. Була республіканська своя рада, яка курувала всі міста, де вчилися іноземці. Вона була. І на початку казали, ребята, ви вчіть всі в Казахстані, там, де навчається, вчіть своїми мовами національними. Ну, якось вони це упустили. Раніше... Тобто, вони ж, дійсно, ця республіканська рада з іноземних студентів, вона ж була в структурі Міносвіти. Нашої. Тобто, щось тут упустили. Дивіться, давайте зараз нам на екрані покажуть інфографіку. До 2020 року в Україні взагалом навчалося 76,5 тисяч іноземних студентів. Зараз їх близько 20 тисяч. Так, там почалася пандемія. Ми з вами до програми казали, що пандемія – це ну, і, от, сучасне, ну, це наші реалії. Зараз у нас реалія, яка нас ну, від всіх відрізняє дуже. Але сюди зараз бояться їхати, ну, зі зрозумілих причин. Наших багато поїхало, то звичайно, що іноземці поїхали. Але є ще, які навчаються, ми їм дуже вдячні, вони молодці. Я думаю, що вони ну, велику справу і для нас, для держави роблять. Але в той же час тренд України в світі зростає. І чи не, ну, як по-вашому, війна закінчиться? Чи от у нас на піку було 84 тисячі іноземних студентів, колись на піку було, да? От, чи може їх стати більше, і що треба зробити, щоб їх стало більше ще, ніж до війни? Щось треба змінювати, чи просто треба ну, відкрити двері і сказати, все, у нас you are welcome? Ні, ми як раніше пропагували той спосіб життя, і то тепер ми повинні показувати нашу Україну, яка вона потужна. І саме в цій війні ми показали всьому світу, хто є українці, хто є Україна. І мені здається, що цей чинник, він повинен бути слідом за економічним і головним. Ну, питання досить таки цікаве в зв'язку з тим, що... Я з вами погоджуюсь з тим, що можна показувати Україну. Україну зараз показують по всьому світу, показують ролики, показують, що ми потужні. Наші військові, ЗСУ, їх рівень підготовки, їх швидкий рівень підготовки, це, до речі, дуже важливо, тому що якщо вони їдуть навчатись, програма на 5 років, вони вивчають її за півроку, за рік. Тобто ми просто такі люди, що ми дуже швидко переналаштовуємося. Це саме головне. Але я хотів би сказати, що все-таки нашій державі не вистачає, особливо давайте будемо говорити про наш регіон, да? Тих же самих інфраструктур. Ми розуміємо, що іноземному студенту для того, щоб сюди приїхати, потрібна нормальна, стабільна інфраструктура. Да? Там ті ж дороги, залізничний транспорт, а не потяг, який приїздить через наше місто, там,
з певним проміжком, ну, там, один чи два, все, да, тобто сполучення там з великими містами, той же самий аеропорт, про який ми там давно говоримо, да, у нас він раніше працював, потім він у нас, оп, перестав працювати, і так він до сих пір не запрацював. Щодо війни, зараз кажуть, що є програми, є бюджет, якесь фінансування, щось буде відбуватись. Це є, я вважаю, що це одним із складовими, щоб до нас приїхали іноземні студенти. Само собою, зараз іноземні студенти їдуть не, ну, да, вони їдуть за знаннями, вони їдуть за фінальним дипломом. От ми казали, що да, там наш диплом, ваші там, з ким ви працювали раніше. У мене студенти, яких там батьки, там замміністри охорони здоров'я Індії, да, там входять в парламент, входять туди. Тобто у нас були такі студенти. Я не кажу, що у нас там всі були там досить такі бідноваті. Да? У нас були такі потужні студенти. Але їм потрібно, знов таки, оця, я вже казав, да, там, за інфраструктуру, за підтримку. Диплом катується по всьому світі Донецького національного медичного. Да? Тобто його знають. У нас є потужні друзі, які працюють за кордоном, які випускники майже всіх державах світу працюють. У нас є випускники в Австралії, Індонезії, Японії і так далі, тому подібне. Вони їдуть зараз за дипломом, да, за знаннями, да. Ну, їдуть іще за викладачами-професіоналами. Це одна зі складових. І, само собою, картинка повинна бути. Картинка навчального закладу. Ми зараз візьмемо будь-який навчальний заклад, заходимо в інтернет, гуглимо. Ми на що дивимося? Ми починаємо читати там будь-який університет. Оп-оп-оп, є картиночка, ух ти. Є бібліотечка, ух ти. Тобто навчальні заклади за кордоном, вони вже давно... Обкладинка, да. Вони давно вже цю обкладинку дають. Вони її розкручують. Якщо ми боремося зі своїм університетом, да, ми там борсаємося, ми хочемо іноземних студентів, ми намагаємося, да, але зараз самому університету створити таку систему потужну, да, там, контрагентами бути зі студентами, це з навчальними закладами, це дуже це важко, дуже складно. Якщо раніше ми вже почули від Ольги В'ячеславовни про те, що була при міськраді там своя структура, так, структура, яка займалася іноземними студентами. Свій час, да, я казав ще, здається, в 17-му році, що давайте там, може, зробимо якийсь такий освітній хаб. Да, у нас там є іноземні студенти в льотній академії, у нас є в ЦНТУ, у нас є там педуніверситет. Чому? Якщо у нас є Ушинського, да, там в Одесі педуніверситет, який навчає іноземних студентів, там музика, там співи, та мистецтво, тобто велика кількість навчають іноземних студентів, вони до них їдуть. То чому до нас не можуть приїхати? Може, ми десь чомусь не допрацьовуємо, може, ми десь разом не зібрались і не просто поговорили, а почали розробляти і йти тими кроками і досягати тієї мети, щоб у нас дійсно з'явилися іноземні студенти. І велике прохання до влади теж не відмахуватись від них. Вони вважають, що а, приїхав, через 5 років поїде, але заїде на наступний рік інший. Да, і так, він приносить гроші. Да, він має свою роботу, звичайно. Як це найкращий промоушен, все да. ж таки. Звичайно. І коли з нашого міста везуть там фотографії, вибачте, коли там по вулицям щось тече, да, ой-ой-ой, і запах неприємний. І це у нас неодноразово. І коли ми знаємо, що іноземні студенти сфотографувались там на якійсь локації, вона крута, вони її показують цьому світові. А само собою в нього, в його державі, він привозить частку нашого міста до себе додому. Перш ніж продовжити бесіду, у нас є така традиція слухати людей, які ходять по нашим вулицям. Наші журналісти побували на вулицях Кропивницького. Нагадую питання, чи потрібні кропивницьким вишам іноземні студенти? Я думаю, так. Якщо наша влада робить так, щоб у нас була освіта на рівні з іноземними вишами, то я думаю, що так. Це круто, ну, коли приїжджають іноземці до нас, і вони тут підіймають і рівень своїх, так сказати, друзів, з якими вони знайомляться тут. Це круто. Ну, валюту будуть заробляти Україна на вишах, правильно? На студентах. Так що треба. Ну, мені здається, так, потрібні.
це бюджет наш. Мені здається, потрібні. А чи зможуть вони зараз приїхати? Це питання. Моя думка така, що потрібно. Це кругозор розширює. Якщо іноземні студенти будуть, вони будуть розказувати про свої країни, про свою культуру. І якщо будуть обмінюватися культурними цінностями, кожна країна, це розвиває людство. Так, звичайно, думаю, що потрібні, тому що я навчалася в КНТУ, зараз він Центральноукраїнський державний університет, і в нас там було дуже багато іноземних студентів, і обмін інформацією, обмін досвідом, це дуже класно. Інші країни дізнаються про нашу країну, про нашу культуру, про наше класне місто, і я вважаю, це дуже круто. Бачите, нікого з 15% не вдалося купити на вулицях. Давайте все ж таки поговоримо про ті умови. Так? От, які умови? Що має, ну, про обкладинку вже сказали. Обкладинка не тільки країни, так? Бо вона буде зараз приваблива. Вони, ну, просто із цікавості захочуть поїхати. Якщо вони будуть впевнені, що тут того ж рівня навчання, правильно? Ага, якщо буде вибирати з те, а ні, мені ще й цікаво подивитися, що це за Україна і хто там такі українці, правильно? Якщо ми це доведемо, в тренді, модні і так далі, ми маємо зробити так, щоб вони, ну, як і раніше, і наші студенти мають думати більше про навчання, ну, і обрати не якусь там країну, а залишитись у своїй. Це теж дуже важливо. Це дуже важливо. І от дивіться, я просто з того, що зараз ми в тренді, але у нас є, крім війни, дуже велика проблема, яку я не знаю, коли вдасться вирішити. Це, ну, та ж сама корупція. Там, де з'являються оці гроші, про які ми зараз кажемо, що якщо раніше це була державна ідеологія і треба було співдружність у цих людей, які обирають радянський спосіб життя, да, соціалістичний устрій, да, то тепер ми з чистої комерції. Там, де з'являється комерція, там з'являється корупція і там з'являється, ну, чого далеко ходити. В 19-21 році у нас, ну, майже 2 роки, я пам'ятаю, я перепрошую, Анатолій Станіславович, в вашому вузі прямо гриміли ці скандали, і вони всі були пов'язані з іноземними студентами. А читаємо з доларами, в яких оплачувалося навчання. От що треба зробити, щоб цю дуже погану, як це, дуже поганий аспект цієї справи. Отут у нас отака Україна героїчна, красива, а тут оце. Вадим Жоржович, раніше, не дай Боже, хтось там щось у когось вимагав, вони тут же приходили до нас, в Раду в справах іноземних студентів і кажуть, з нас то 100 доларів там вимагали. Все, питання тут же ми вирішували з ректором. Все, тут таке було, але все вирішувалося. Ну, я ж не кажу, що оце не було. Оце вам вся корупція. Слухайте, я не кажу, що не було. Да. У мене був один друг, який, вже ж можна казати, вже всі, вони всі давно закінчили, десь там міністрами працюють. В технічному університеті, тоді КІСМІ, викладав один мій коріш, який, крім того, всім індонезійцям писав курсові дипломні. І ми знали, що якщо у нас там закінчилися гроші на пиво чи ще на щось, ну, що, Гена, пішли? Та сьогодні, ні, завтра. Я не встиг домалювати. Він за ніч не встиг докреслити оце все. Він туди поніс, віддав. Я пару разів з ним ходив. І ці хлопці хоп-хоп-хоп розрахувалися, і ми собі, ну, можемо щось там собі дозволити, бо він пригощав. Він тоді королем був. Ну, це ж не корупція. Це заробіток. Да, це заробіток. А, це не корупція. Це заробіток. Я ж переплутав. Да, корупція – це коли… А студент з Нігерії у нас допомагав, який вчився на відмінно, допомагав всім просто так. Курсові роботи робити всі. І, до речі, багато, в КІСМІ точно знаю, захистили ступені кандидатів технічних наук. То не всі, тобто, були такі? Ні, ну, вони вчилися добре і допомагали всім. І допомагали. Так, ну, все-таки, це не корупція. Ні, ну це ж заробіток, ну, студента, да, він допомагає. Ти ж робиш курсовий, звичайно. Це коли вже викладач починає допомагати, не роблячи нічого. Тут вже, да, тут є корупція. Так що, а що стосується 19-го року, да, це досить таки велика була шуміха стосовно цих іноземних студентів. Розумієте, що тут більше було винесено, це, будемо казати, не та велика корупційна, да, це оплата студентів, будь-яка шуміха навкруги іноземних студентів, вона відбувається крізь. Просто не зразу у нас місто маленьке,
менше навчальних закладів. В великих містах інших навчальних закладів більше. Можете уявити. Ну, Харків, нас... взагалі студентське, суперстудентське. Студентське місто, да, туди з'їжджаються з усього світу. Там величезна кількість. Там відбуваються ці конфлікти. Відбуваються конфлікти між іноземними студентами-контрактерами, між університетом-контрактером. Ці конфлікти відбуваються завжди. Вони завжди присутні, але їх не висвітлюють. В даній ситуації це прорвалося, його висвітили, але знов-таки ті люди, які були замішані в цьому конфлікті, їх уже, да, як ми вже казали, їх зараз немає. І да, конфлікт залишився, але кожен навчальний заклад робить після цього свої висновки і вже більш обережно починає працювати. Зараз, як сказала Ольга Вячеславівна, зараз все це комерціалізовано. Да? Тобто є людина, вуз сам, у нас всього-навсього, здається, по пам'яті там 6 чи 7 вузів потужних, які можуть собі забезпечити відділами, міжнародними, потужними міжнародними відділами. А в основному у нас там, ну, міжнародний відділ. Чим займається? Проректор, там міжнародний відділ, якому там 5-6 співробітників, і все. Да? А потужний міжнародний відділ – це, мабуть, там співробітників 15-20, які кожен займається своєю країною, кожен спілкується з країною, постійні відрядження в даній країні, профорієнтація в цій країні, і онлайн, і офлайн. І таким чином вони набирають. А вузи, які знаходяться в скрутних становищах, вони в основному працюють з контрактерами. І от якраз, от ви кажете, там корупційна складова. От якраз з контрактерами, контрактери між собою не можуть з'ясувати відносини. Давайте пояснимо глядачам. Тут такі контрактери, це фірма-посередник. Да, це фірма-посередник, яка працює в усіх державах світу. От я знаю, там потужні фірми-посередники, вони між собою там можуть ділити держави, ділити студентів. Це вже їх там справа. Не лізли. І не хочу лізти, чесно. Тому що тут багато чого замішано. Ну це такий собі освітній брокер, я так розумію. Да. Він шукає ринок послуг, да, і потім клієнтів. Да, приводить студента. І зводить це отаким чином. Да. Приводить студента, зустрічає в аеропорту. У нас було там декілька випадків, дуже, навіть не декілька, велика кількість. Він їде там по нашому запрошенню в Україну, да, в Києві. Хлоп у нас тут стоять з табличкою, зустрічають. Оп, а він не виходить. Уже і рейс пройшов, уже речі розібрали, а його немає. Де? А там на тій стороні, на нейтральній, вже автобус пакували і повезли в інший навчальний заклад. Тобто це все існує. Повірте, там боротьба набагато гірша, ніж у нас на ринку. Да, тобто там своя боротьба. Кожен студент – це певна сума грошей, яку контрактер заробляє. І тому тут дійсно і університету... Я гадаю, що все-таки будь-який університет, я дуже хочу, щоб наш університет зроблять. Все-таки ми йдемо до того, що буде потужна своя структура, яка зможе працювати. Але ж умови пандемії, умови війни. От зараз, щоб запросити до себе студента, взяти на навчання, нам потрібно зробити в тій державі екзаменаційний там кабінет, будемо простіше його так назвемо. Да? Тобто іноземний студент може пройти там співбесіду з нашими викладачами, але це потрібно на тій базі відкрити екзаменаційний кабінет. Там свої викладачі, ну за це ж все теж якісь розрахунки, щось потрібно. Тобто тут багато-багато всяких нюансів. І тому це досить таки складна ситуація з іноземними студентами. Ольга Вячеславовна. А уявіть у міністерстві структура, яка займається, вона яка є на рівні посольств, і вам... і іншим містам ця, дають. Ця структура уявляєте? Є. А можливо це взагалі, ну от так, взяти просто оце, давайте скажімо так, при всій нашій зараз, при всьому нашому ставленні до всього тоді радянського, так, це ж таки якась адміністративна... адміністративна складова. Це якісь майже вже не ринкові відносини. Це якийсь тиск все одно. І це якась, адмінресурс, так? Давайте його так назвемо. Це можна взагалі в наших... Воно вдасться? Ну, поки ми ж від всього радянського відмовляємось, я перепрошую. Ми відмовляємось, але це все-таки була позитивна складова. Можливо, як не буде війни, можливо, щось таке можна відродити. От у мене був робочий план,
по подальшому удосконаленню підготовки національних кадрів для зарубіжних країн. Підписаний заступником облвиконкому, і там розписано все. І ми повинні були над цим працювати. Тобто позитив був у чому? Що це вузам було велика підмога, да? Ми і тим займалися. А вузи повинні були, да, забезпечити умови, але давати якісну освіту. Але і вони... все одно була якась перед міністерством звітність, да, там якісь... ще яка була. Кожні два місяці ми про свою роботу звітували, виїздили на наради, докладали, що, як, не дай Бог, які проблеми. Все вирішувалось. Ну, і вузам дійсно було. Оля, вони ж відчували. Цікаве питання хочу задати. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте? Ну, а можливо, у вас є дані. Скільки студентів з арабських країн, чоловіків, поїхали звідси з жінками? О, дуже багато. А дуже от, багато. От в процент, ну, в відсотках. Це можна? Ну, половина чи ні? Ну, відсотків 40 точно. Відсотків 40 точно. І не тільки з арабських країн. У нас був дуже таке цікаве весілля. У нас була дівчинка, лідер монгольського земляцтва, Моніка Монгцецех. Вона навчалася в медичному училищі. І вона вийшла заміж за студента з Кісму із Анголи. І в них народилася дівчинка. Можете собі уявити? Українка. З розкосими очами і геть чорна, як мені казали, приходжу у гуртожиток, кажу, були там тіто-тіто? Та були тут ваші мальчики, чорні, як туча. Оце така була дівчинка, чорна, як туча. Ну, дуже багато було весіль. У нас немає жодної расової дискримінації. Немає. Ми їх дуже любили. Що ви? Ми їх дуже любили. Ну, відношення може бути різне до іноземних студентів. Хтось тобі позитивний, хтось негативний, але всі вони... Ну, знаєте, теж таке відношення, всі вони діти, чиїсь діти. І звичайно, до них потрібно відноситись як до нормальних людей, нормальних дітей. От у мене, я більше з ними, да, я не займався там, ну, викладав історію України, там, все нормально. Але ж велика кількість часу уходила на те, що ми з ними там бігали, ходили, робили різні речі, ліпили вареники. Ну, не тільки вірші Шевченка. У нас ми там ліпили вареники, ми збирали, до речі, кошти на дитячі будинки, ми робили концертні програми, ми робили велика кількість концертів була. І тим паче, от ви кажете там, чи можливо на рівні держави. На рівні держави також можна звернути величезну увагу і привернути величезну увагу, тому що, ну, наприклад, тільки до нашого міста, завдяки Донецькому медуніверситету, приїздили посли, да, там. І не сваритись, подивитися, да, як там. Да, вони приїздили, консули приїздили, да, вони приїздили сюди подивитися, як студенти, зустрітись з земляцтвом, поспілкуватись. Вони ходили тут, ми їм також робили екскурсії, робили все, вони були в гуртожитку. Да, ми гуртожиток там орендували в ЦНТУ, але ж знов-таки там побілили, покрасили, поміняли двері. І знов-таки різні є студенти. Ну, повірте, є ай-яй-яй, які... Ох, люди, не били вдома, да. Люди, ну, це гуртожиток, да, це студентство, але... Знов-таки, ну, за 15% я все-таки до сих пір, у нас в основному з ким не спілкуюся, все класно. Да, є нетолерантні люди, яким іноземні студенти заважають, да, там, які кажуть, що він не розмовляє на моїй мові, чому це я повинен щось слухати, а вдруг він мене матюкає. Да, там. Якщо він тебе матюкає, вивчи матюки, там, да, вивчи нецензурні слова цієї держави, тобі стане легше. Відповідайте. Так, да, я свій час, да, будучи на практиці, у мене в машинобудівному технікумі, у нас з Молдавії були там тоді ж студенти, ми ще радянські часи, вони приїздили до нас на практику, да, на Червону зірку, і там були вони, і я такі, вони щось жарять, я підійшов там до старшого, ну ще ж тоді будучи студентом, кажу, що це таке там? Він мені якраз сказав, і таке, ага, ну тепер я буду знати, і тільки щось почув. Я вже знаю. А до мене приходять ганці. У нас скарга. Яка у вас скарга? Ми зварили курку, а ваші студенти з кухні з кастрюлею вкрали. Ну такі, ну всякі, ну чудові. Але кожного місяця в нас було національне свято, бо 43 країни
І кожне земляцтво давайте проводити. Я і ми це в Олімпії, в Олімпії, в, я помню, да, у Марківні там ми проводили свята, а кубінців вчилося 201 рік, 210 чоловік в льотній академії. То і в них 1 січня це їх свято. Ми тільки свій Новий рік зустріли, а тут там це просто було. У нас також ми запрошували на це День просто. Індії, Нігерія. Да, а Індія 30 січня. Ну, це ж ціла історія, коли це ти десь історія. Людям робиш свято за тисячі кілометрів від дому, ти намагаєшся вивчити культуру, щось, якісь костюми, якісь традиції. Як? І це все одно, воно розвиває наших же людей. Вони, ну, це ж, я пам'ятаю ще зі школи, я завжди на яких цим конкурсах, на гітарі, агітбригади, все це. Я пам'ятаю цих іноземних студентів. Ну це дійсно, ну цікаво навіть подивитися. Десь ходили. Згадати там, я пам'ятаю, я свій тренував німецький, просто там десь з якимось, ну, з ГДРівські тоді, вони теж щось грали, ми щось там, ну, от я не можу, це на мене все одно десь там зробило мене якоюсь іншою людиною. Ну, це ж класно. Це звичайно. Скажіть, будь ласка, ще один аспект, бо програма добігає кінця. Дивіться, вузам зрозуміло, країна, да, промо країни зрозуміло. Як нам зробити так, щоб, ну, наприклад, нашому місту це потрібно було? Тому я хотів би запитати одне. Напевно, і ви знаєте, і Оля Вячеславовна згадає, скільки це було тоді. От життя в нашому місті цьому іноземному студенту все одно щось коштує. Ну, ви ж вже казали, що він, крім того, що він там оплатив навчання, він у когось зняв квартиру, це значить, що він вклав, якась людина, потім ланцюжком кудись це вкладає. Він десь харчується, він десь одягається, він та-та-та-та-та. От як по-вашому, по-перше, скільки там грошей залишав тоді студент? Якщо є така одиниця, або скільки зараз? Ну, я ж не думаю, що йому життя там, крім оплати, да, вони ж не можуть жити набагато дешевше, ніж ми. Все одно це якийсь там 300-400 для когось. Я розумію, там навіть на Каділаках їздили арабські студенти. Я розумію, що вони там і тисячами, можливо, доларів тут залишали. От як нам зробити так, щоб це чи порахувати, чи місто має також в цьому бути зацікавленим, як ви казали, що хаб. Да, хоча б якусь громадську таку зробити структуру, яка б займалася цими питаннями, хоча б пропагувала Україну, щось їм показувала спочатку, а потім уже б ми рахували, скільки вони тут залишають. Я зіткнув так. Розумієте, я сам ще екскурсовод, да, свій час у нас екскурсоводів збирали, казали, давайте там пропагувати наш Кіровоград на той момент, там, наша фортеця, наше те, наше те. Ми зібрались, поговорили, забули, все. Знов таки, громадська організація, поговорили, розібрали. Люди, які б цим займалися, які б цим займалися, горіли. І що стосується... Це Міністерство освіти має зацікавлено бути? Чи все ж таки місцева влада? От скажіть Я думаю, що все-таки місцева влада. Місцева влада, Міністерство освіти все зробило, всі умови для того, щоб це було. При Міністерстві освіти є свій департамент, який займається іноземними студентами, видає ліцензії, видає все-все-все. Ми вже неодноразово чули, що раніше в медучилищі вчились іноземні студенти. Супер. Зараз ми повертаємо, Міністерство освіти повертає до технічної освіти. Да, там хочуть там коледжі розвивати, профтехучилища. В мене на своєму там... В віці є, мій батько лежав колись в лікарні в обласній, і з ним лежав з Афганістана хлопець, я вже трішки от казав. Що, він до нас потім приходив в гості, він вчився в профтехучилищі. Є восьме профтехучилище, це я тільки прийшла в виконком, вони вчилися у замкового восьмому профтехі. Ну, бачите, профтехучилище, афганці були. Да. І якраз от, ну, от нормальний приклад, нормальне все, але у нас знов-таки для того, щоб отримати певні там якісь ліцензії, все-все-все, знов-таки університети повинні знайти десь кошти для чогось. Тому місцева влада, яка зацікавлена в тому, щоб сюди приходили кошти, щоб про них більше бачили в світі, вона повинна бути зацікавлена. Обласна, регіональна, уже громади, кожен повинен внести свою якусь частку, свою долю і зацікавленість для того, щоб тут були іноземні студенти. Ви казали, там Каділак і все. Ви не забувайте, що у нас є іноземні студенти, які одружились, мають уже там постійне місце проживання, да, там посвідку, і вони вже повідкривали бізнес.
не забувайте, це теж іде економіка. Куди йде податки? Ну, нам же. Нам же. В місцевий бюджет, державний бюджет. Більшість з них, вони співпрацюють зараз. Я знаю, що ще наші студенти, які тільки приїхали, вони вже починають просити там. А там от особливо у них велика проблема була кабакові насіння. Да, там. От вони там шукали, шукають, вони тут навчаються, плюс ще у них оця арабська жилка, все-таки оця торгівля, вона у них там залишилась. Це шаурма, це все від нас. Да, це самі для себе. Да. Коли вони відчувають, що цього не вистачає, або там вона робиться не так, як треба, я ж бачу, халяль ніж не заради нас з'явилися, да. А заради... Ну, да. Заради того, продукти, що вони. І на театральній з'явилося кілька... Дубаї, кальяні. Це ж для студентів з арабських країн. Добре, дивіться, Ольга Вячеславовна, от скажіть мені, будь ласка, якби зараз хтось згадав, що у вас є великий досвід роботи з цими студентами, в тому числі організації цього, всього, а не просто спілкування, там конкурси краси і так далі для них. А як це системно зробити? Якби вони вас покликали, ці люди, і сказали: Ольга Вячеславовна, ми готові щось зробити, що б ви їм порадили? Раз, два, три. Я би порадила все-таки створити якусь організацію. Ну, з чогось треба почати перший крок. З того, що було. З того, що було. Якусь, ну пусть це, хай це буде громадська якась рада, яка б займала, все-таки громадська на початку, бо немає іншої структури, яка б займалася і концентрувала в собі роботу цю з іноземними студентами. Ну це зрозуміло, що це зовсім не можна відтворити те, що було. Але ну, якийсь перший крок, тут навіть не раз, два, три, а тут хоч би один. Тобто все одно, я так розумію, При міській раді от щось таке створити. Не справитися без того, щоб таке було і в університеті, і в місцевій владі, там того міста, де це знаходиться, і на загальнодержавному рівні. І там, де вони вчаться, да, і якось трошки це все збиралися. І, може, обговорювали спільно проблеми. От ректори у нас вже теж були на цій міській раді, коли ми збиралися раз на два місяці, то були присутні ректори, ми обговорювали проблеми. Декани, які займалися іноземними студентами. Якось це повинно все-таки концентруватися. Повинно. Не варитися кожної. Проблеми є спільні. Можливо, ні. Звертатися. Якби до вас звернулися, що б ви порадили? Чого писати? Ну, я погоджуюсь стосовно цієї ради, да, там, де ректори могли б. Розумієте, все-таки декан, який опікується іноземними студентами, він не має такої можливості вискочити зразу на посла. А губернатор у нього трішки важелі і вагомість набагато більше. Да? Тобто, якщо б сам, будемо казати, перша особа, яка буде знаходитись в місті, незалежно від політичних там, партій, всього уподобань і всього іншого, буде зацікавлена, да, там, просувати саме свій регіон і закликати там, спілкуватись з послами. Ну, от приїздять посли, да? У нас приїздять посли по що? Сільськогосподарська продукція, сільськогосподарська техніка. І забувають далі все. Але ж у нас є ще освіта. Я був в делегації, здається, да, ми в Кошице приїздили, і там нас зустріла мер. Да? І вона нам, крім того, що ми там освітній заклад, Донецький національний медичний університет, ми привезли своє. Це там, Словаччина. Обличчя. Словаччина, да. Ми приїхали туди і... Мер зустріла, і вона, крім того, вона знає, що ми, медики, да, ми підемо, само собою, в клініки, будемо з ними домовленості підписувати, будемо зустрічатись з факультетом медичним, з деканом медичного факультету. Але вона нас ще в технологічний університет, вона нам показує те, для чого? Тому що я приїхав в місто, да, назад повернувся, я кажу, ми з тими підписали, але ми в технічному університеті побачили, що таке біомеханіка пов'язана з медициною, біотехніка пов'язана з медициною, роботи, які пов'язані з медициною, вони працюють в комплексі. Те ж саме пропозиція, давайте працювати в комплексі, розумієте? Багато є ідей, тим паче зараз Україна, є можливість брати гранти, да?
Тим паче нам є зелене світло для грантових програм. Якщо сумісні грантові програми, вони будуть по-іншому. По-іншому відігравати, по-іншому будуть заходити гроші. І ще одне, знов-таки, ми бідкаємося, да, Донецький національний медичний університет зараз не має приміщення. У нас є де розмістити адміністрацію, але розмістити студентів – величезна проблема. Ми зараз шукаємо приміщення. Знов-таки, обкладинка для Донецького національного медичного університету була гарна. Да. Ми знаходились на перспективній 1, зараз туди переїхала інший, у якого є ще корпуса по Україні, але ж інший донецький вуз. І обкладинка у нас уже не така респектабельна. Да. І розумієте, ми шукаємо якусь обкладинку для того, щоб зробити фото і провести якусь рекламну кампанію. Велика складова. У мене дійсно завжди буде до нашого керівництва. Допоможіть з приміщеннями, допоможіть там з базами проходження практик для наших студентів. Тому що кожен раз ми стикаємося з якоюсь проблемою, да, особливо з іноземними студентами. Постійно. Ми в цьому році, у нас тут в місті, ми в ЦНТУ брали аудиторії, всі великі аудиторії були забиті. У нас от буквально 2 дні назад ми писали крок, писало 386 осіб. І писали разом з нашими студентами крок з Харкова, з Запоріжжя, там, де йдуть бойові дії, з Дніпропетровська. Тобто велика маса студентів, і ось вони якраз випустяться. На крок у нас приїхало тільки от зараз, в період війни, 45 осіб прийдуть на крок іноземців. Війна йде, але вони вернулись в Кропивницький, вони тут будуть писати крок. Взагалі наших студентів зараз є в Кропивницькому, іноземних студентів, 75 чоловік. Це ті, які тут вже повернулись, багато навчаються онлайн, але продовжують навчатися. Мені здається, що зараз, коли наша країна повністю ідентифікує себе як абсолютно незалежна, яка зі зброєю в руках довела всьому світу, що це не пострадянське, це не частина колишньої СРСР, це не зона володінь Росії. Так. Нам треба ідентифікувати себе як частинку європейського і демократичного світу, а тому ми вже, напевно, якусь велику свою ідеологію оту маємо взяти на озброєння, якою колись була, да, радянська. Та частина світу отак кучкувалася. Ми тепер маємо кучкуватися з тою нормальною частиною світу, яка нам допомагає, і так далі, і так далі. Довести, що і наша система освіти, перш за все, якісна, вона відкрита, і ми навпаки, ми можемо зробити цим людям, які прийдуть вчитися саме до нас, якісь абсолютно особливі умови. Навпаки, відкрити двері, червоні доріжки простелити і зробити такі умови, щоб вони вибрали між, я умовно кажу, між Польщею і Україною, щоб вибирали Україну, між Чехією і Україною вибирали Україну. Ми не кажемо там про Сполучені Штати або ще про когось, але щоб той японець, який у вас навчається, був не останній. Мене звати Вадим Мороний. Наступні нові правила ви побачите за тиждень. Ми такого раніше не робили, але я зараз хочу попросити Оглю Вячеславовну зробити такий собі постскриптум. От имени иностранных граждан, студентов Государственной летной академии Украины, поздравляю вас с открытием очередного 13-го по счету фестиваля мира. Це був фестиваль мира. Яна Джаррафат, студент 5-го курса академии. К сожалению, это последний фестиваль, в котором я принимаю участие как студент. Но возвращаясь на родину, я с благодарностью буду вспоминать время, прожитое в Кировограде. Ведь в судьбе человека только некоторые этапы можно считать значимыми. И многие из них пройдены в Украине. Я приобрел образование, жену, друзей. И уверен, что наше предназначенное расставание лишь встречу ожидает впереди. И в заключение хочу обратить внимание на следующее. Что в других городах работа культурно-массовая с иностранцами свернута, а в нашем городе она есть. И им вот такая структура в исполкоме землякам по другим городам Украины кажется уникальной.